Кабінет міністрів схвалив зміни до норм харчування у закладах освіти, санаторіях і таборах. Відповідну постанову уряд ухвалив 28 липня. Згідно з документом, в дитячий раціон тепер входитиме соняшникова та кукурудзяна олія, зернові культури, сушені плоди, такі як шипшина, а також безлактозне молоко. Також у постанові уточнили кількість певних груп продуктів і частоту, з якою їх включатимуть до прийомів їжі. Таким чином, на думку уряду, діти будуть отримувати більш збалансоване і різноманітне харчування. Окрім того, в документі розширили інформацію про харчові продукти щодо вмісту в них глютену.